Поки посадовці підвищують тарифи на блакитне паливо, дніпропетровські комунальники відключають від нього цілі будинки. 4 місяці без газу мешканці дому по вулиці Патуржинського, який зведений в 1959 році. Блакитне паливо відрізали начебто через нові технічні норми. Люди у відчаї, адже на вулиці температура вже не літня, а отримати зрозумілі пояснення не можуть жодні інстанції. Натомість працівники Дніпрогазу щоразу знаходять нові причини, аби не відновлювати подачу газу. Востаннє Галина користувалася газом 5 червня. Відтоді обійшла чи не всі інстанції, зверталася до десятків чиновників із проханням допомогти. Та марно. Їй пояснили, через нові технічні норми газову колонку в її квартирі необхідно перенести з ванної на кухню. Як його можна перенести, коли тут витяжка, сажатрус і дополнительна витяжка? Куди його треба переносити? Тут труба гораздо шире, ніж на кухні, а на кухні взагалі нет місця. Это вырезали кран, на который крепится шланг. Вот так вот. Жінка пояснює, хоча в будинку 4 під'їзди, від газу відключили тільки один. В інших квартирах, де газові колонки розміщені у ванній кімнаті, блакитне паливо є. У Дніпрогазі підтвердили, все законно, такі випадки – норма. Більшість сусідів знайшла альтернативне рішення – встановила бойлери. Однак Галина робити цього не хоче. По-перше, в будинку стара проводка, а по-друге, на це потрібні гроші, яких у жінки немає. Старий дом. Но он не рассчитан на такие мощности. Мы сегодня сталкиваемся с одним монополистом, завтра мы перейдем к другому. Это Горэнерго. Проводка старая, дом старый, все буде просто рушитися на глазах. Без газу залишилася і пенсіонерка Марія. Аби відключити подачу палива в квартиру, газівники пішли на хитрощі. Пройшло время, вона прийшла і говорить, давайте ми відключимо вам колонку. Ви поки перенесете в кухню, а плиту включимо. Все. І ні плиту не включили, і колонку відключили, і ми сидимо ждемо. Мешканці будинку від Дніпрогазу щоразу чують нові відмовки. Нещодавно служба заявила про потребу перевірки труб однієї з квартир, потрапити в яку неможливо. Вирішувати питання запропонували самим людям. У домі є кілька технічних вад, твердять у Дніпрогазі, але таких споруд у місті чимало. Служба цього року виявила 4200 порушень. А розв'язувати проблеми можна виключно за участю балансоутримувача. Взаємовідносини між балансодержателем дому, ПАО «Днепрогаз» и потребителями газа, владельцами газифицированных квартир осуществляется на основании типовых договоров. В этих договорах четко определены обязанности жильцов в части предоставления беспрепятственного доступа работникам газового хозяйства для проведения осмотра газовых приборов. У середньому за тиждень у Дніпропетровську від газопостачання відключають 60 будинків. Подібна ситуація по всій країні, твердять у службі. Переважно відновити газопостачання можливо впродовж доби. Потрібна лише співпраця. Мешканці ж дому по вулиці Патуржинського отримують блакитне паливо тільки після того, як їхній ЖЕК перемонтує стояк і замовить новий проект у Дніпрогазі. Однак грошей на це немає. І цілком ймовірно, що цю зиму люди газу не матимуть. Христина Венгеляускайте, Денис Сенегін, Факти ICTV.